промисловість – один із основних факторів розвитку міста та економічного клімату всієї країни. Незважаючи на велику кількість заводів в Одесі, галузь практично не розвивається. Обладнання на підприємствах застаріло. Виробництво намагається покращувати якість продукції своїми силами. Представники Одеської організації та співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» впевнені в тому, що саме за допомогою вітчизняної промисловості можна побудувати нову економіку. Я считаю, что одно из главных заданий и задач любой мэрии, а в особенности новой одесской мэрии, это повышение поступлений в бюджет. Этого можно добиться только путем поднятия производства в городе. Большинство заводов, вы знаете, их сегодня не существует. То, что ваше предприятие выпускает вот по всем меркам продукцию мирового уровня, и вот ваше руководство говорит, когда я задал вопрос о конкурентах, что у нас конкуренты за рубежом, это очень важно. Серед одеських підприємств багато тих, що можуть похизуватися якістю своєї продукції. Компанія «Велес Агро» вже 20 років конкурує серед провідних виробників ґрунтообробних машин і запчастин. Їх продукція отримала визнання якості не тільки в Україні, але й далеко за її межами. У нас любое предприятие, оно работает тогда, когда о нем заботится государство. Когда государство создает ему условия. И условия, которые для этого предприятия, это понятно, что надо стимулировать наших фермеров покупать отечественную продукцию. Мы видим перспективу Одессы в том, чтобы был переизбран мэр. Чтобы был избран мэр от нашей политической силы Николай Скорик, который прошел здесь долгий, тяжелый, но плодотворный путь. И был губернатором области, и знает, что, чтобы сделать так, чтобы в Одессе было людям комфортнее, спокойнее, стабильнее, и Одесса сама развивалась, в том числе и как промышленный узел. Реагувати на ключові потреби ринку та якісно виконувати свою роботу підприємству допомагають не лише необхідна оснащеність виробництва, але й кваліфіковані робітники. Незважаючи на те, що імпортне виробництво продовжує рости у ціні, наша продукція коштує дешевше, що допомагає отримувати стабільну конкурентну перевагу. Я думаю, що у нас є прекрасна можливість почати возрождення нашої родини України з моєго рідного міста Героя Одеси. Когда мы действительно покажем всей стране, что можно объединить людей вокруг правильных ценностей, что можно объединить разные политические силы вокруг идеи развития города. Выбор во второго тура – это даже не выбор между личностями Скорика и Труханова. Это выбор между подходом. Либо посмотреть вокруг себя, если тебя все устраивает, то можно остаться так. Если хочешь перемен и движения вперед, то я прошу поддержать мою кандидатуру. З часом велика кількість обладнання застаріла, але своїми силами виробники вдосконалили технологічні процеси, які дозволили забезпечити гнучкість виробництва. На підприємстві зізнаються, виготовляти деталі на такому обладнанні важко. Однак, незважаючи на відсутність підтримки з боку влади, виробництво перевищує 5 тисяч найменувань. У кожного своя процедура. Хтось зготалює, хтось красить, хтось збирає. Кто-то уже грузит на машины и отправляет. Ну, у каждого своя специфика. Сейчас упал объем работы, работы мало, поэтому мы особо не зарабатываем. Как любому производству помощь государства однозначно нужна. Потому что без помощи государства, без каких-либо льгот и так далее, производству тяжело будет, любому производству. Вот. И, естественно, вот пожелание меня как рядового рабочего, чтобы как-то ослабили экономическое давление на производство и так далее. То есть будет легче директорам и так далее, будет им легче работать. Естественно, они сделают так, что нам будет легче работать. На проблеми українського виробництва не звертало увагу більше 20 років. Однак відновити минулу могутність та покращити економічний стан регіону можливо, запевняють представники політсили «Опозиційна платформа за життя». За допомогою парламенту та місцевої влади одеським підприємствам стане легше реалізовувати себе на всеукраїнському та світовому ринку, удосконалюючи процеси виробництва та якість продукції. Должно бути максимальне об'єднання всех депутатов вокруг, в первую очередь, интересов Одессы. Да, безусловно, нам каждому нужно реализовывать свою предвыборную программу, мы об этом будем делать, но, опять же, делать это с пониманием того, с уважением других избирателей, с пониманием того, что все одесситы едины, все одесситы равны в своих правах.
Одеські виробники роками чекали допомоги від чинної влади, однак і досі намагаються розвивати галузь лише своїми зусиллями. Шанс на те, щоб виправити цю ситуацію і у працівників підприємств, і у одеситів, буде 15 листопада. Нагадаю, вже у цю неділю відбудеться другий тур виборів міського голови.